Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Денітро Де та Максим. Всім привіт! І ми продовжуємо кооперативне проходження гри Splinter Cell Conviction. І ми вже пройшли Санкт-Петербург, наче зараз повинно бути посольство в Росії, але я навіть не знаю, нас туди відправлять, чи ми просто під ним якось побачимо разом. Я спеціально не дивився, і нам нарешті дали по 500 очок, і ми можемо щось собі купити. І тут є мітку, можна одну поставити, ємність магазину не змінюється, можна просто буде дзеркальний приціл поставити і плюс одна мітка. Але я думаю, що краще купити лазерний приціл, і це точність додасться, і снайперські патрони додасться дальність. Тому я так розумію, Максим теж саме зробив. Так, ідентичні. Так, і все. Все, купили, нарешті, нарешті. Я так довго цього чекав. І дивіться тепер, який у нас приціл. Бачите? Лазер. Це тепер ми можемо дуже класно в голову цілити. А нам ще треба дійти 29 метрів, куди, я не знаю. Може якась евакуація, але я бачу, уже у мене аж мову відібрало. Бо я побачив трьох людей. Відміть, будь ласка, оцього третього, бо в мене немає міток. Він третій зверху, справа. Справа? Так. А, то там ще і четвертий там є. І четвертий. Я вже обох відмітив. Я бачу. Тому так. Будемо їх бачити. А, вони за дверима. Вони за дверима, тому це дуже добре. Так. Вибити двері. Ну це... Опа, там трупаків, чи що це таке? Так, ну, все. Так. Що, потрібно ну, відкривати, а що ж ми нічого не бачимо. О, і тут темно. Так, один стоїть навпроти. Угу. Так, що там? Що там написано? I'm ready for lethal countermeasures. Захватити Лісовського, то мене Лісовського вбили в попередній серії, то взагалі якийсь бізнес-вумен був. Так, ну тоді Лісовський. Так, отже, оглядаємось, як завжди, в приміщенні, а потім визначаємо тактику знищення ворогів. Ну я бачу якісь... Що це таке? Чому вони відмічаються? Це трупаки якісь чи що? Якісь люди, так. Ну четверо, їх четверо тут, я більше не бачу. Четверо, так. Я теж тільки чотирьох бачу, ну власне, опа. Ті, що з мітками. Труби тут є? Є. Можливо, можна на трубу застрибнути? Ну, давай. Так, ну, цей лазить. Ці троє в центрі і один зверху. А, ти вже можеш. Ой-ой-ой, що це таке? Хтось сюди йде. Ну, якби я міг двох положити, де так вороги? Можна було б... Ну, він сам прийшов. Тому я його виведу. Виведи. Так, ну все, значить, то вони не почули, все нормально. Так, мене турбує отой зверху, що ходить. І мене турбує, що я на світлі. Я зачинив двері, щоб навіть ніхто не побачив. На жаль, я чомусь не можу залізти на трубу. Мабуть, вона дуже високо. Так тут але я можу залізти на колону. Я не встиг це зробити. Де труба? Я не встиг залізти на колону, так як підійшов до мене охоронець. Так. Але от сюди можна залізти. Так можна, ось на трубу дивись. Спокійно. Ага, бачу. Так, ну що я можу зробити? Так. Така, ага, ну... один стоїть відразу за парканом. Ну я бачу, що я можу одного бахнути. Не туди. Ну і ще краще. Та що ж таке? Він сам лізе при натиску в будь-яку сторону. Ну, бо там мало місця, він вже і вилізає одразу. Якщо ти менше будеш стік натискати, він може повільніше це робити. А якщо б обійти їх справа? Там патрулює хтось? А там один зверху, той ходить постійно, він мене турбує. Ага, тепер бачу він зверху. Іде. Куди він іде? Бачу зверху. Можна, звичайно... А труба в яку сторону йде?
Сюди. Ну, я одного бачу чітко, він у мене на просто на мушці. Але тоді треба буде бігти, швиденько валити верхнього. Але в якийсь момент, коли ти повернувся, там ти двох міг одразу. Тут світло. І хтось іде, так? Ну це той же ходить, той же саме. Так, ну я потрошку... Наскільки видно? Я можу... Ми можемо двох поки бахнути. Обережно. Це верхній? Quiet. Так, верхнього я нейтралізую. Так, є. А тепер зачекай. Я можу зараз зайти ззаду. Ну і все, до валик. Того, і, власне... Ну я вже можу. Зараз зачекай. Так, а навіщо? Ага, ліквідація. Ні, ну можеш, я тут тримаю цього, я ж думаю, воно не пропаде, ліквідація, але щоб не було там нічого. Хоча можна, в принципі, і того? Ні-ні-ні, того, я цього не бачу. А, ні, бачу. Ти дальнього, ага, дуже добре бачиш. Тут тримаю його на мушці, як тільки я підійду і схвачу його, ти просто в нього... йому в голову. Так ми можемо просто покласти їх і все, навіщо оці от... Приготуйся. Давай. Ну і все. Чудово. Могли і так... Все, я тут. Так, ну схоже тут нікого немає більше. Два вогнегасники. Так, 12 метрів, 11. Що ми кудись наближаємось? Вони живі? Опа. Так, вони живі. Тут... Вони ще живі? Ну, то вже не наша робота буде. Я думаю, є люди, які тут відповідають за це. Я бачу одного. Так, а в цій кімнаті начебто... Ой-ой-ой, а, ні, це. Знову вогнегасник. Так куди ж ти так виліз? Я думав, там не світло. Добре, що нікого нема. Так, ну один тут лазить. Ні, двоє. Я ще щось одмітив. Так, двоє. Поки що я бачу. Ти куди пішов уже? Я обходжу з іншої сторони. Це, мабуть, вогнегасник знову. Ну тебе я бачу. А я... Це вони в іншій кімнаті. Бо я їх не бачу. Вони за стіною десь лазять. Тут туалет. Я взагалі, як завжди, я прийшов в туалет. Так, ну ти справа від мене, я так розумію. Так, я справа. А, там ходу немає, я так розумію. Немає? Звідки ти прийшов. А, ні, там немає. І ще одного відміть, він до нас іде. До речі, ось знову труба є. Може хтось з нас розташуватися на трубі. Ну давай, я по низу. Я такий менш агресивний, то я низом піду. Дивись, щоб там не було нікого. Ого. Це люди, які нам не видно. Чудово, він іде на мене, тому... Ну, а зараз подивимося з моєї камери. Сука. Чудово. Мені ще 400 очок дали. Ай, треба було мені по трубі лізти. Добре. Наступного разу... Та, наступного разу не дадуть. Так. Ой-ой-ой. Що так все погано? Ну що я можу сказати? Я бачу багато людей, один... Там знову валяється хтось. Двері о, встає. Тут є? А, ні, то якісь... То двері? От. Зліва? Треба відмітити ще одного. У мене немає міток. Зайвих. Як це? Ну я дві поставив, схоже на те. Ні, я бачу одну. Ні, одну? Ти ж завалив того чувака, на якого поставив. Так, на якого потрібно? Ну там лазить, біля... Вот.
У мене дивись. Так, він. Тут є ще одні двері. Мабуть, вони краще, так як в них немає світла. Ну, якщо вони дадуть пройти. Так, а це що таке? Стоїть тут. Він один? Так, і він вже пішов. Ні, він далеко не пішов. В цій кімнаті він один. Так, ну я тримаю його, якщо що. Давай, я... Ага! Ліквідація натисну. Ні-ні-ні-ні, назад. Вон, в сусідньому вікні на нього дивиться мужик. Ага. Все, він пішов. От зараз можна буде, було б. Давай, тоді ще раз. Так, я пішов. І... Стоп! Щось ти... То в тебе не було ліквідації ще? Добре, що у мене була ліквідація. Не було ліквідації. Так, ну, прийшлось так його валити, і зараз можуть його попалити, його трупак. Хоча він там в куточку. Але хтось сюди йде, схоже, чи так? Ні? Я ти спробую думаєш? Обійти... Машина! Я бачу машину. Волга. Волга С-70. Ні, ну я жартую, звичайно. Так, я... Що, тебе помірили? Помірили чи що? Ні-ні, мабуть... А, ні, це вони, мабуть, на те, що я класно виключатила. Ну це він, класно, він! І впав зразу. Опа. І він сюди йде. Так-так, ну я його, якщо що... Ти його схопи. Ти зараз, тобі буде доступна опція. Чудово. Пішли зі мною. Бу! Чудово, так. Так. І, до речі, там ще один ходить, між іншим. На жаль, ми не помітили ще один ходить. Добре, що він став, зупинився і нікуди далі не йде. А де? Я його не бачу. Оце я? Я помітив його вже міткою. Так, ну я бачу Волгу якусь на... зовні, і там один охоронець, я його помічаю. І Волгу. А, і там два охоронці. Так, там два. Один ремонтує машину. Чи буртує колеса. І ось один навпроти. Треба його відмітити, бо у мене немає міток. Де саме? Ну ось просто біля мене. Ну давай я з машини зніму одну. Що ти? Ні, ну я когось відмітив. То ти не я того. Тільки не бачу. Ну от, якийсь мужик стоїть і він мені заважає вийти. Заходь, а ти зайшов вже через ті двері? Великі. Ну ти Тарзан. Я заходжу через паркан і подивлюсь заодно. Він іде до тебе. Бачу. І там, ой-ой-ой, там ціла гопа. І от всіх і подивимось. Значить, ходить один без мітки тільки, інші всі поки що з мітками. Ой-ой-ой! Що це таке номер два? Навіщо хтось відмітив вогнегасник? І мене це злякало. Напевно, це я відмітив. Так, да, давай. Відмічай його знову. Якраз нам вистачить на... Фух, я вже перелякався. Я думав, хто це такий йде? До речі, нам якраз отуди і треба. А, до речі, я ж можу вікно подивитися. Туди, куди ходить один з охоронців, вже два їх ходять. Круто, да? Я хотів вистрибнути в вікно, а він закрив двері. Оте там молодець. Так, ну я тут. Я в гаражі. А, гараж. Я в гаражі. Чекін Сергія, Сергій вже спить. Так, я крутнувся майже в них. Так, я можу двох винести. У тебе там одного, де? Одного так, я вже виніс. Я біля оцієї Волги можу двох винести. Зачекай, і один зачекай, тут один ходить, і він може побачити. Так він дивиться сюди. Його треба, щоб ти прикрив. Тут один ходить від не з кімнати в кімнату, тому що я його так не бачу. Ну от, оцей. Оцей дивиться на моїх двох. Я більше нікого начебто не бачу, зараз я подивлюся ще з іншого боку. Так, ну... Що я можу зробити? Я можу чекай. Одного захопити, а другого одразу винести, але... О! Один пішов до мене. Зараз я його спробую взяти. Як тільки ми візьмемо, тоді ми зможемо чисто... Ну якщо ти його візьмеш, я двох одразу валю. Hostiles lined up, preparing to engage. Зараз обережно. I'm ready to engage.
Це він? Так. Все? Так, добро? можеш знищувати, знешкоджувати. Єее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 eееeee Все тут обійди, нікого. Обійди, щоб я туди не йшов, обійди. Гараж? Та тут нікого нема, тут тільки машина, може туди кудись вибухівку якусь. До речі, ось і вікно. Бо там сидять якась кількість людей. Зараз. А я їх не бачу. А, от, бачу. Чи не бачу? Зараз ще раз скан. Ні, я їх не бачу. Відміть мені хоч одного. О, тепер я їх бачу. Там двоє, але чомусь тільки один відмічається. То ти, може, одного класуєш завжди. Вони поряд, мабуть. Зараз, я не бачу взагалі нікого. Ай, 15 метрів мені залишили. Дивись, там вікно, і можна ще з тих дверей подивитись. Підійди до інших дверей, з іншого боку, там. Зараз. Ідентичні. Я відмічаю. Це хто? Це ти. Не лякай мене. А, мені здається, тут все простіше, так як тут замкнені двері. Лисовський on the other side of that door. We must breach it together. Він футбол дивиться. Red картка. Так, якогось нам не треба вбивати, це Лисовського цього. Так, що тут за пер... Ой-ой-ой. Так, зараз я відмічу кого там ще. Скільки там їх? От хто його знає? А, тут дівчина. Одна дівчина, Лісовський. Так. І охоронець. Лише один охоронець. Охоронця помітили, тому... Охоронця треба валити, а на Лісовського... Значить, вали охоронця, я біжу на Лісовського. І його і хапаєш. Хапаю. Добре, давай. Так, все, ламаємо повністю. I need your help with this door. Так, де ти, Лісовський? Я біжу! Є! Все. Все чітко? Hold for kill order. A call is being routed through the office phone now. When it rings, put Лисовський on the line. A phone call? Control can confirm. Who the fuck sent you guys, huh? The FSB! Треба до трубки його підвести. Якась закумара. Веди його до трубки. Якась дівчина закумарена. Так я кажу закумарена. Що? Закумарена якась. Ого, нічого собі. Так, що там футбол? Кобен? What the hell? How did you... No. No. Listen to me, you little shit. I don't care who your new friends are. When I get out of this, I'm going to hunt you down and cut off your fucking face, you hear me? Are you listening to me? See if you can hear this, you son of a bitch! Опа! Put the gun down! I'm gonna break his neck! Put it down! Вали! Спокійно. Да вали його! Я же відволік спеціально. Archer, Kestrel, what's your status? It was nothing. Ну, з'їздив мені по морді. It's over. The St. Petersburg tactical squad is moving in now. All objectives have been completed. There's a freight elevator running from the basement to the street level. That's your exfil route. Avoid detection by the police at all costs. They don't know you're in the building and will assume you're hostile. Так, це дуже погано. Треба виходити звідси. І чим швидше. Так, збереження. Що таке? Вони йдуть сюди. Воу-воу-воу-воу-воу! І не виходь! Так. Збережно-бережно. Все. До побачення, називається. Капець. Нічого собі. Ну це вже спецназ прийшов. Так вони дуже не дали, погано. Вони нам не дали навіть... А вони його оточили. Так вони хвилинки не дали навіть. Повністю оточили. Треба поставити зараз якісь міни. Треба було б поставити міни. Хто знав? What the hell just happened? Archer, Kestrel, what's your status? It was nothing. There was trouble, but now
It's over. Чого мені дали? Petersburg tactical squad is moving in now. All objectives have been completed. There's a freight elevator running from the basement to the street level. That's your exfil route. Avoid detection by the police at all costs. Значить, не виходимо тоді поки що. Де вона? Так, облава сидить, взагалі треба. Тут завдання якесь. Пропоную ставити міну. Я пропоную відмітити двох мужичків, які мене турбують. А, їх відмічати не можна. Ось що прикольно. Не можна відмічати? Може їх і вбивати не можна. Бо це ж все-таки... Ой-ой-ой, там троє, там двоє. Хо-хо-хо-хо-хо. Ану. І що ви? А як ми попалились так? Чого вони побігли одразу? Ану, чекай, чекай! А, от все, от тепер почалось. Спокійно. І виходимо тепер. Зачекай, там іще! Там є! Їх не можна вбивати! Чекай, чекай звідти! Їх вбивати не можна. Їх можна позначити? Так, ідемо за мною. Він уходить, тому... Тут просто треба відійти і все. Бач, все-таки міна знадобилась. Виходимо, виходимо. Пригнуть. Так, тут вони когось захопили. Ти де? Тебе... Так, я обійшов. Ну я тут. З іншого так ящика. Так, ну тут вони когось захопили. Це ті вороги, яких ми не бачили, напевно. Там вони... мене бачать. Спокійно. Немає труби. Мене мужик бачив. Так, і куди його? Вони йдуть. Тебе ж там видно, як на долоні, ви що? Дуже гарно видно. І мене видно, бо вони світять. Обережно, стій, не рухайся, не рухайся! Мене... Так, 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 так. Спокійно. Я кудись побіг. Вони флешбенг бахнули, і тепер тут все освітлюється. Тут двоє. Так, один відбіг від мене, але він... Як переключитись? It looks like a couple of stragglers getting creative. Spread out and find them. There's a pair of hoods down here causing serious trouble. We need to find them and take them out. Так, я одного виробив. Все. Ти вийшов? Ні, я не вийшов. Я виробив одного і там ще один лазить. Зараз я постараюсь його... Ого, там троє лазить. І ще один. Готовий. Так. Я теж камерою скористався. Так, тут... Ну навіщо? Я думав, камера його тільки оглушить. Ай-яй-яй-яй, я там рубав їх так по морді гарно. Ну це було... Виявляється, камера не глушить, а вбиває відразу. Ну там же вибух. The St. Petersburg tactical squad is moving in now. All objectives have been completed. There's a freight elevator running from the basement to the street level. That's your exfil route. Avoid detection by the police at all costs. They don't know you're in the building and will assume you're hostile. Так, ну сильно від них, мабуть, ховатись. Все, флешбенг. Спокійно. Стоїмо. Зараз, якщо що, по морді вліжем. Що вони там? Вдвох? Один. Все, вони, спокійно. Тільки можна камеру використати, коли шум. Мені це допомогло. А так, валити нікого не треба. І по морді їх можна бити. Все, вони виходять звідси. Так, тебе щось трошки, мабуть... Помітили чи що? Ні-ні-ні. Бо ти мигнув у мене.
Так, а куди нам 43 метри? В яку сторону? Вони ще оці фаєри свої бахнули і тепер дуже гарно нас видно. Я пропоную піти там, де є труба, можливо, нам вдасться пролізти саме по ній. А де вона? Вона з тої сторони. Так тут дуже світло. Де ти? Зараз я тебе побачу. Я тебе не бачу. Я обійшов з іншої сторони. Ми коли виходили, пішли наліво. А, бачу. А я зараз пішов направо. Бачу, тебе. Але бачу. Тут дуже світло. А, ну тоді. Єдина проблема. Тоді я туди. Єдине і неповторно. Так, вони ще з ліхтарями. Так. Ну їх тут, ну капець, їх багато як. Чому ж їх не можна помічати? Тому що не можна, мабуть, вбивати. Бо вони не вороги. Так. Ну я відійшов від точки, куди нам треба. А ти йдеш якраз в ту сторону, значить я йду до тебе. Бо у мене 47 метрів стало. Власне, от і труба. Я зміг дійти, значить, краще всього з вікна вистрибнути. І там темно. От зараз зліва буде вікно. Зліва? Ось тут? Так, ось тут. Вистрибуй вікно і тихенько йди на мене. Тільки обережно. Там патрулює. Іди до мене. Тихенько, тихенько. Ах ти! Все. Ай-яй-яй, дуже погано. Патрулюючий підійшов. Так. І відразу йдемо до труби. Я зрозумів. Тікай! Тікай! Де труба? Закрить, відкрить. Все, я тіканув. Куди вони? Ти ховайся. Ти ховайся, зараз я їх. Вони тебе оточують? Це вони мене побачили, що я сюди тікаю? Так, я кудись відійшов. Тікай, тікай, просто тікай. Так. Не лізь на трубу, бо зараз знімуть. Я вже втік від них. Second guy, кажуть. Так, все, вони відчепились від мене. Вони відчепились. Дуже погано, тому що... А куди йти? Якби я знав, куди йти. Ой-ой-ой-ой-ой. Їх дуже багато. Нам іти кудись отуди? Ай-яй-яй, тут мене оточили. Я вийшов ті двері, з яких ми прийшли, але тут їх теж вистачає. Я взагалі зайшов в ту ж саму кімнату, де ми були. Де ми Лісовського валили. Так, чудово. Але не дуже. По морді і тікай. Я не зміг. Їх було двоє, одного оглушив. А другий вже помітив мене. Обережно, обережно, і на трубу справа. На трубу справа. Так ти ж гад! Ні. Та я ж тебе рятувати. Я ж тебе рятувати побіг. Там 50 секунд. Вистачило 50 секунд. Нічого не вистачило, там 4 людини. Ай-яй-яй, неясно просто ще куди йти. Я не бачу точка так, чудово, точка. Але куди, вниз? В який коридор взагалі? Давай спробуємо відразу у вікно. Archer, Kestrel, what's your status? Після того, як вони підуть? There was trouble, but now it's over. The St. Petersburg tactical squad is moving in now. All objectives have been completed. There's a freight elevator running from the base. Ліфтова шахта. Нам треба ліфтова шахта.
Avoid detection by the police at all costs. They don't know you're in the building and will assume you're hostile. Нам треба ліфтова шахта. Десь. А де вона, хто її знає? Так. Ну, флешбенг. Спробуємо вийти через вікно і дуже обережно треба буде проходити, бо вони світять завжди ліхтарями. По трубі це найкращий шлях. Ну, в принципі, нам туди і потрібно не дістатись. Ну, там ще патрулюють. Так, улазять. Так, один вийшов. Другий стоїть. Так, я одного виробив, бо він зайшов до нас. Хто його просив? Так. У мене таке враження, що якщо ти всіх не виробиш... Зачекай, зачекай. То ти їх... Бах. Yeah. Отак, поки їх, по-моєму, всіх не винесеш, тут, мабуть, не вийдеш. У мене щось таке враження. Так, а де тут джерело світла? Ось о, зараз виходь через двері. Які? А, я зрозумів. Через праві двері. Ні-ні-ні, через праві двері. Там нікого немає поки що. Ага, він лазить. Один. Ну, вже... Ні-ні, він пішов. Бережно-бережно. Вони зараз мене попалять. Все. Я ж казав, тут не можна виходить, коли світло. Куди ж? Куди ж виходить? Якщо світло. Сховайся. Він біжить сюди. Ого, тут троє чи що? Вони уходять потрошку. Я двох уже винес. Ну я теж можу одного. Давай. Я там одного. Ні-ні-ні. Да-да, от так його до... і винось. Так, тільки... Так... Ну, одного. Я ж думав, і сюди, ти... сюди війди. І відразу сюди йди. Я ж думав, ти цього одного винесеш ззовні, а я з... внутрішнього. Мені прийшлось всіх я ходити. Думав, там один. Я не бачив, що ну, як, другий. Як? Я ж кажу, по одному. Добре, що вони не відштовхнули нас. Так, що в мене не стрибає? Так, пролазимо. А ми кудись не... Таке враження, що не туди йдемо, бо у нас, диви, віддаляється все. Я не знаю. Куди ж нам йти? Ну, може там обхідний шлях якийсь? Що це за кімната? Але тут вона це просто... та кімната, в якій... Власне, я тоді глушник цей... Вогнегасник помітив. А, ну, поставив, а, ну так нього. Назад так. Тоді пішли. Так, що це? Хто включив світло? Я ж виключав його. Так, ну я не знаю, ми віддаляємось. Ні, все одно не в цю сторону, так. Ми віддаляємось. Може, хоча ось відкрити двері, і ми почнемо наближатись. Труба, куди ти пішов? Тут труба є. Ай-яй-яй! Я не бачу, куди бігти. Я просто не бачу, куди бігти. І повернись назад. Я не бачу, куди бігти. Повернись назад, так. Хай вони сюди прийдуть. По-перше, у нас є труба. Все, труба вже пізно, зараз знімуть тебе. З труби. Я ж казав, на трубу не можна в таких ситуаціях лізти. Коли вони бачать. Не поспішай, зараз вони підійдуть до тебе. Є ще час, ти їх оглушиш. Обійди, обійди, звідки ти заходив. Там ще одні двері є. Та... Вони зараз мене бахнуть. Є. Чудово. Так. Все. Та чого ж ти встав, яка різниця? Не можна їх стріляти. Я просто не побачив через оцей сканер, я не бачив, що, я... що тут все світло. Так. Я пропоную нам не ходити по світлих тут, наче, частинах. Ну я вже в темні. Ну, я поки не бачу нікого. Так, знову світло. Але ні... Ага, вон вони на виході.
Нам треба ліфтова шахта, про яку нам казали, але де вона знаходиться, я не знаю. Де вона знаходиться? Так, якщо б цей фаєр, де він там бахнуть, який світиться так сильно? Ну я не знаю, вон там, ого. Ого, їх там дуже їх багато. Та куди ж ти так робиш? Це не люблю, коли він перевалюється, коли не треба. Так, ну ми йдемо в правильному ніби напрямку. Так, зараз він посвітить і нам капець. А так, ну тут один, і тут купа. І вони кудись ідуть. А можна вже? О, по-моєму, можна вже валити, ні? Ні-ні-ні. Де він? Так, один звідси пішов. Тут дуже світло, нам не вигідно тут бути. Під вікно, під вікно. Все. Та ну от що це він робить? Навіщо він це робить? Так, ну от один, якого, я думаю, зараз ми винесемо. Можна у вікно стрибнути, тут нікого немає взагалі. Швейбер, Клейн. Є. Так, ну 9 метрів нам залишається. І от один. Я не бачу. Ого, тут іще один. Так, двоє. І у них фаєри світяться. Троє. Троє? Де ще? Чи то сидять заручники? То заручники. Або взагалі вогне гасне. Опа, спокійно. Ні. Та ну, дай пройти. А, ти не виходив, це я в двері, як завжди, врізався. Так, а де ж це 9 метрів? Є тут труба? Не бачу я ніяких труб. То дуже товста труба, він по ній не полізе. Це якісь заручники, це видно. Пов'язали бандюків. Так, ну оці два ходять, патрулюють постійно. Вон один. І тут десь ще вікно є, до речі, між іншим. Десь отут збоку. Вон вікно. Ось. Ось вікно, з якого можна спробувати. А як же покласти туди одного з. А як ми туди доберемось? Спецназівців, спецпризначенців. Спробуй назад піти. Ні, ну це от не те вікно. Ну так, а далі. Є вікно? Не знаю. Ну є. Давай ти в це, я в то. Тільки тут світло дуже. Дуже світло? А от там нормальне вікно у тебе. Тому зараз ти мені кажи, коли там він буде, щоб я стрибнув і одразу його завалив. Коли перший пройде, мабуть, я просто нічого не бачу. Так, ага, от, один проходить. Ну тут світло. Треба, щоб ти положив першого, а потім ми поклали другого. Зараз він знову зробить своє коло. А, я бачу ще одне вікно. О, і я був над ним прямо. Ай-яй-яй-яй. А, тут не можна зверху, мабуть, його вилити. Я знизу. І до мене буде йти? Нічого собі. Ти ще один? Зачекай, тут ще один іде. Я зміню позицію, тому що зараз прийде на два трупа, чи на два оглушених. Спецназі це помітить. Ну я бачу. Вон він до мене, типу, хоче йти. Тільки якби він не постійно не кричав, це було б взагалі. Так, ну він щось запідозрив. Так, зараз подивимось. На тобі. Пощо. Так, більше немає нікого? Ну, начебто ні. Ну, я не бачу. Виробив на місці, якщо ж. Так, ну що, і от власне, ліфтова. Ось наш ліфт. Нарешті. Все?
Ой, оце так-так. О, петербурзька баня! Розблоковано. Виконаємо завдання, наступні і підемо в баню. Так. Це вже, мабуть, іде друга місія. Посольство Росії. Інформація, отримана від Лосовського контактного листа, фронтмен для Кабал є former GRU colonel named Леонід Байков. We suspect that the network he represents is run by some of the highest ranking officers in the Russian army. If so, there's no weapon in the Confederation's arsenal that's safe from him. Baikov was added last minute to a trade delegation traveling to Azerbaijan for the upcoming Victory Day celebration. They're inaugurating the new Russian embassy there. We believe that Baikov is using the trip as cover to conduct a major arms deal for the network. Archer, Kestrel, will be inserting you into the embassy to gather intel on Baikov's activities. It's imperative that we locate and recover those stolen warheads before it's too late. Так, ну я ж думаю, нам не буде якесь обмеження часу. Так, ну це вже все, це вже посольство Росії, це вже наступна місія, тому ми закінчуємо. Advise that the perimeter and the embassy's public areas are patrolled by Azeri nationals. You are not to target them under any circumstances. Both the US and Russia stand to lose face if this operation goes south. How is it that Baikov's using your embassy for an illegal arms deal? A GRU colonel like Baikov could make use of the embassy's high security areas with no questions asked. There's no safer place to do business. Я так розумію, нам знову придеться across the embassy perimeter and enter the building via the second floor. Знову придеться працювати виключно руками для того, щоб їх просто-напросто оглушити. Це нормально. Що, їх вбивати, так? Не можна? Не можна вбивати. То я пропустив. Ну, все, все, ми пройшли в Санкт-Петербурзьку баню і готові розпочинати посольство в Росії. Але це буде в наступній серії. Якщо ця вам сподобалась, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих, бо разом веселіше. З вами були Дені 3D та Максим. На все добре. Почуємось.